Вітаю. 17:00 на годиннику у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини Дніпра на 51-му телеканалі. У Павлограді сьогодні близько 14-ї години мешканці містечка для переселенців перекрили трасу Дніпро-Донецьк. Жителі містечка вимагали увімкнути їм світло. Сьогодні вранці представники комунального підприємства «Павлоград Жилсервіс» припинили електропостачання у 12 будинках. За словами начальника підприємства Євгена Бондаря, на сьогодні загальний борг містечка складає близько 560 тисяч гривень. Комунальному підприємству ПЖС, а також за електроенергію, було перераховано в цьому році 532 тисячі гривень. Частина сплати боргу за мешканців транзитного містечка, які пообіцяли скрасти договір реструктуризації і не виконали його. Наші кореспонденти сьогодні побували в Павлограді. Дізнавайтесь більше подробиць із наступних випусків. Новообраний президент України Володимир Зеленський урочисто вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася в будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації, близько 60 представників інших держав. Серед них і 5 президентів. Як усе було і що сказав Володимир Зеленський у своїй промові – далі у сюжеті. З 8-ї ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інавгурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися та привітати нашого президента. Там перевіряють на те, що ми нічого з собою поганого не приносимо, водички не можна, нічого не можна. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним президентом України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. За підсумками повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Пов'язуюсь усіма своїми справами. Боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Прошу вручити знак президента України. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Додає, не хоче, щоб його портрет висів у кабінетах чиновників. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення.
Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Давайте поаплодуємо. Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський палац, на ганку знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. Анна Лукашук, Сергій Гільді, новини 51-го. У Дніпрі у лікарні імені Мечникова прооперували пораненого на сході бійця. 48-річного гранатометника Романа 18 травня привезли з селища Кримське Луганської області. За словами головного лікаря Сергія Риженка, чоловік перебуває у важкому стані. Він отримав кульове поранення голови та травму в області живота. 4 години 10 хвилин тривала операція. Куля увійшла з правої сторони надбрівної дуги, потрапила прямо у лоб. Вийшла через ліву скроневу область, пошкодила головний мозок, зламала основу черепа, кістки з воду черепа, грачастий лабіринт. Ще у нього поранення низу живота, пробитий та застегновий суглоб. Пробит та забідрений сустав. У Дніпрі проходить безкоштовна вакцинація проти кору. Нагадаємо, з початку року зафіксовано 300 хворих на кір. Більшість з них – це дорослі. Є смертельні випадки – 37 померлих по Україні. За словами медиків, уникнути наслідків можна шляхом вакцинації. У Дніпрі за рахунок залишків, котрі були виділені для дітей, безкоштовну вакцинацію зможуть зробити як діти, так і дорослі, будь-якого віку за відсутності протипоказань. Висока температура, слабкість та відсутність апетиту. На третій-четвертий день з'являються характерні висипання. Кір починається як грип. На цьому етапі хворий небезпечний для оточуючих. Щеплення рекомендовано робити за віком дітям в рік та в 6 років, або людям, які проконтактували з захворілим на кір, без обмежень у віці. Тобто раніше дорослі щеплювалися до 30 років, а зараз немає цих обмежень, можна щепитися в будь-якому віці. Якщо контактує дитина, яка не має ще року, тоді щеплення дозволяється від 6 місяців від народження. Тетяна Мартиненко – головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я в області. Говорить, що у центрах первинної медико-санітарної допомоги вакцина є в достатній кількості. Виділили майже 20 тисяч доз. Захистити країну можливо лише колективним імунітетом, тобто якщо вакцинуватися будуть майже все населення. Якщо дорослий проконтактував з хворим на кір, може звертатися для проведення вакцинації в центр первинної медико-санітарної допомоги міста Дніпра за місцем укладання декларації. В ближайші дні також деякі приватні медичні заклади отримують вакцини проти кору. Ну, а наразі вакцина є в достатній кількості во всіх 12 центрах первинної медичної допомоги. Доросла людина, яка була поряд із хворим, але симптомів ніяких немає, повинна зробити щеплення протягом 3 діб. Світлана Артеменко працює медичним працівником. Один день тому жінка проконтактувала з хворим на кір. Одразу звернулася до сімейного лікаря, щоб зробити щеплення. Це дуже важливо, бо щеплення раніше робили всім обов'язково, а зараз почали утворюватися цілі групи людей, які проти вакцинації. І дітям своїм не роблять щеплення, хоча у самих воно є. Треба розуміти, які наслідки несе вірус. Якщо не зробити щеплення, то це небезпечно як для мене, так і для оточуючих. Захворювання має ряд наслідків – сліпота, запалення легенів, бронхів, гортані та навіть смерть. В Україні з початку спалаху кору налічується 37 померлих. Останній випадок – це була дитина, яка мала постійне медичне протипоказання до щеплення. І якщо б в Україні була достатня кількість вакцинованих, можливо б ця дитина вижила і не захворіла б на кір.
Безкоштовна вакцина є в наявності у всіх 12 центрах первинно-медико-санітарної допомоги міста Дніпро. Ольга Насєткіна, Павло Черненко. Новини 51-го. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимось у наступних випусках. Хай щастить!